вода, її хвилі тепер руйнівні. Варварське плем'я зриває вам дах від безсилля. Сльози Каховської ГЕС не пробачимо, ні. Як засліпило вам очі від власної люті, ви як щури, що вилазять з-під пілля вночі. А Україна – це світлі, це сонячні люди, кожного янгол невидимий є на плечі. Світло і темрява більше триває віками, правда за нами у цій боротьбі нелегкій. Рідних дітей обіймати вам тими руками, що полігті в крові людській. Зараз окупанти підірвали Каховську ГЕС. Чого ти чекаєш, світе, поки підірвуть Запорізьку АЕС? Викиньте Росії з ООН, розпочніть трибунал за ці та інші військові злочини. Та озбройте Україну настільки, наскільки ми зможемо швидко перемогти та врятувати світ від російського тероризму. Дякуємо вам всім, що помогли, що помагаєте, бо без вас нам тяжко виживати. Не лишайте у біді, брати, поможіть у пекло їх загнати. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!